Яка доля спорткомплексу «Надія»? Що з ремонтом і чому не виділили грошей на цей рік? Взагалі управління капітального будівництва має бюджет цього року 80 мільйонів гривень. Вони подали спочатку бюджетний запит на 3,2 мільярди гривень, потім на 360 мільйонів, і в кінці кінців вони отримали 80 мільйонів гривень. Питання, чому не виділили, тому що грошей немає. Тобто відповідь проста. В нас є бажання добудувати, ми будемо дивитися по коштам, які в нас залишаться після 2020 року на виконання. У нас будемо дивитися виконання бюджету по середині року і будемо фактично використовувати кошти згідно плану робіт по цьому об'єкту. Таких об'єктів у нас дуже велика кількість, знову ж вам кажу, що мінімум нам 360 мільйонів потрібно, щоб продовжити будівництво тих об'єктів, які сьогодні є в стані недобудови. А коли закінчиться локдаун, він зможе функціонувати? Так, звичайно. Сьогодні об'єкт може функціонувати і працювати. Там оновлені санітарні вузли, нічого не заважає тренуватися спортсменам, тобто і приймати відвідувачів. Але єдине питання, що сьогодні він не працює виключно з проведення карантинних заходів. Спортгородок в парке Победы. До Нового года ви говорили, що Міноборонпрому согласували передачу Ніколаєву і повинні согласувати ще Міністерство економічного розвитку території. Поки що вони там дуже вивчають документи і приймають рішення щодо. А сьогодні в нас присутні нові заступники міського голови, які призначені сесії, і у заступника з гуманітарних питань Анатолія Петрова одне з питань, яким він буде опікуватися, якраз саме це. Можливо, він поїде там в міністерство, щоб займатися цим питанням, взяти його на особистий контроль і просунути його швидше передачу, бо там елементарно треба прибирати сніг, косити траву і так далі, що сьогодні просто не робиться. А є якісь сроки, коли він буде в нашій собственності? В мене немає жодних строків. Ви знаєте, ми 5 років боролися за його передачу. Лише останній рік, 2020, нам вдалося, скажімо, зрушити з місця цю справу. І Міністерство освіти надало дозвіл про передачу до комунальної власності. Хочу нагадати, що цей об'єкт побудований на міській землі за міський кошт. Але цей об'єкт належить Міністерству освіти. А коли планують почати ремонт в спорткомплексі «Зоря» басейну? І скільки на це потрібно грошей? Для того, щоб відповісти на це запитання, були виділені кошти для проведення вишукувань. Найближчим часом вони будуть завершені, нам надані документи, і ми будемо розуміти. Також ремонт цієї будівлі ділиться на декілька етапів. Тобто чаша басейну, проведення систем вентиляції і термосанація будівлі з заміною вікон і утеплення цієї будівлі. Бо ви бачите, якщо подивитись на неї зсередини, вона начебто красива, якщо подивитися з боку, то видно, що вона там порушені стіни і так далі. Тобто вона розвалюється. На якому етапі сьогодні знаходиться процес передачі Варварівського моста в госсобственності? Буквально вчора... Не вчора. Зі мною зв'язувався департамент ЖКХ, який ще додатково передавав там якісь документи. Зараз Кабмін не погодив передачу з якихось там технічних питань щодо вартості обслуговування цієї споруди. І взагалі, поки ми її не передали, ми заклали кошти для обслуговування цієї споруди, але надали всі документи, сподіваюся, що найближчим часом це відбудеться. Тобто все, що... Спілкування між органами державної влади та місцевого самоврядування проходить дуже довго, і воно офіційна ця переписка займає час для того, щоб передати, забрати і так далі. Була інформація, що в Ніколаєві будуть будувати новий Макдональдс, і якоби місце це буде біля ЖД вокзалу. Дійсно ли це так? Я не маю такої інформації щодо будівництва. Ми не видавали містобудівних умов, мене запитувало це питання. Це, мабуть, якісь, як вони називаються, чутки. В будь-якому разі, я думаю, що
ще одне кафе з обслуговуванням людей в автомобілях нам не завадить, бо сьогодні одне кафе, яке працює, там вже і перестрілки в нас були, і драки були за місце в чергах. Тому думаю, що насправді не завадить ще одне кафе в місті Миколаїві. Звісно ли дата окончання реконструкції перекрестка Крилова-Карпенко? Ну, він вже майже на завершальній стадії, це будівництво. І сьогодні його завершенню заважає лише погодні умови. Там насправді у нас були дуже великі проблеми з мережами, які знаходяться під цим перехрестям. Потім вже з виділенням коштів, бо ви знаєте, у нас на виконання бюджету було майже 130 мільйонів гривень. Тому я сподіваюся, що з поліпшенням погодних умов ми зможемо завершити цей довгострадальне перехрестя, вже засвітимо там світофори і так далі. Не можу вам сказати, коли будуть погодні умови. Сподіваюся, що найближчим часом. Вчора в соцсетях появилась інформація, то, що на Николаїв Електротрансі проводиться перевірка. Дійсно ли це так, по яким причинам, і плануєте ли ви продлівати контракт з Євтушенко, тому що він скоро закінчується? Ну, по-перше, я думаю, що я треба мені зустрітися буде з людьми на підприємстві, щоб з ними поспілкуватися, чи задовольняє їх керівництво цього підприємства. Про перевірки я не знаю, про які йде мова. Не чув такої інформації. Знаю, що у нас там сьогодні повинні бути перевірки в іншому установі. Про це ви дізнаєтесь трошки пізніше. Але відкрити секрет? Не можу. Оперативно. Дізнаєтесь. Ось, але те, що стосується електротрансу, не знаю про це. Знову ж таки, я думаю, що найближчим часом я зайду до підприємства і проведу там співбесіди з працівниками підприємства щодо подальшої долі керівника. А вас лично устраивает робота Євтушенка? Тому що неоднократно були жалоби на нього, то, що там хищення відбувається. Те, що ми говорили на сесії, тобто повинно бути організований такий наблюдательний совет, наглядова рада, яка буде затверджувати результати тих чи інших керівників, і за цими результатами вони будуть приймати рішення щодо їх продовження роботи чи звільнення їх з посади. Що стосується роботи підприємства, ну, я можу вам сказати, що як на самому підприємстві території, взагалі сам там об'єкти благоустрою, так і наш рухомий склад, вони поліпшилися за час роботи керівника цього підприємства. Щодо його там персональних якостей чи порушень, які виявила Держаудитслужба, ну, будемо приймати рішення разом з новим депутатським складом. Касательно закупки нових автобусів, глава общественной организации Илья Шполянский призвал вас не закупать автобусы у страны, которая руководит Лукашенко. Что вы думаете по этому поводу? Ну, ви знаєте, окрім емоцій там наших з вами бажань, існує світова практика роботи кредитних організацій. Хочу нагадати, що я не витрачаю ці кошти зі свого карману і там буду думати, що мені купити «Жигулі», «МАЗ» чи «Хюндай». Це кошти кредитних організацій. Автобуси ми купуємо, хочу нагадати, за кошти Європейського інвестиційного банку, а тролейбуси, звичайно, з автономним ходом, за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Це європейські фінансові організації, які діють за окремими своїми принципами і правилами. В цих правилах ми визначаємо технічні умови, за якими ми можемо купити транспорт. Якщо цей транспорт є сертифікованим в Україні і відповідає технічним вимогам, ми не можемо вказувати страну виробництва, країну виробництва, ну, скажімо так, як таку, яка може бути антимонопольним комітетом оскаржена. Це перше. Друге. Насправді в нас дуже велика кількість сьогодні транспорту збирається з деталей. Ну, наприклад, компанія «Літан», здається, збирає з деталей білоруських, які виробляються там, частина в Білорусі, частина в Україні, збирає в Україні транспорт. Чи це вважається білоруським транспортом під назвою «МАЗ», там, да, там, чи це вважається українським транспортом?
Тому ми не тягнемо нікого. Більш того, ми взагалі є третьою стороною, вигадонабудувачем. Тобто ми підготували звернення, ми отримали кредит, сесія взяла на себе відповідальність міськради, що ми заплатимо цей кредит. Ми прийняли рішення сесії, Мінфін за нас дав, нам дав на це дозвіл, і ми просто кажемо, що ми хочемо купити. Торги відбуваються на майданчиках європейських банківських інституцій. Ми не можемо їм казати, там, зробіть те чи зробіть те, в них є свої правила. Тому я розумію емоції, я розумію патріотичну налаштованість нашої громади, але є правила і закони, за якими ми працюємо. І там окремим пунктом не визначено патріотичність тих чи інших виробників автобусів чи тролейбусів. Ви консультувалися цим питанням із колегою зі Львова, тому що він, в них схожа ситуація, і він писав, що не знає, що робити в цій ситуації, не впевнений. Ми, ну, розумієте, по-перше, у колеги зі Львова, у Андрія Івановича Садового, є підприємство «Електрон», яке працює у Львові, і він зацікавлений в тому, щоб проводились роботи, сплачувалися ПДФО і наповнювався місцевий бюджет за рахунок роботи. Але у нас немає виключення. Тобто підприємство «Електрон», також як і підприємство «МАЗ», «Літан», «БКМ» і так далі, може заходити на торги і пропонувати свої вироби, тобто свої автобуси, свої тролейбуси і так далі. Ми не можемо їм забороняти. Будь ласка, беріть участь, давайте нормальну ціну, давайте гарну якість, давайте технічні характеристики і беріть участь у торгах. Ну, тому я не можу давати порад чи оцінювати слова свого колеги зі Львова, тому що в них одна ситуація, в нас інша. Сьогодні законом України не заборонено жодним законом торгівля підприємствами України сертифікованими автомобілями на виробництво інших держав. Є інформація, що в цьому році на Флотському бульварі як спиляють 34 дерева, і на їх місце висадять 50 нових. Можливо, це буде початок якоїсь реконструкції, чи є якісь плани в цьому році по реконструкції? Я не чув про те, що щось там будуть пиляти на Флотському бульварі. Так, це мається на увазі бульвар Адмірала Макарова, верхній там чи? Ну, я так розумію. Я не чув про це. Ну, більш того, у нас сьогодні на цьому році ми не виділяли кошти на проведення капітальних таких ремонтів, нових об'єктів, бо в нас є велика кількість недобудованих об'єктів, які нам потрібно добудувати. Не виробництво там проєктних документацій і так далі. Наскільки я знаю, щодо реконструкції верхнього та нижнього БАМу, в нас є ескізний проєкт, який був розроблений архітектором Перцулою, але далі цього не пішло діло. Пане мер, скажіть, будь ласка, чому так терміново змістили з посади очільника департаменту управління департаменту земельних ресурсів Сергія Бондаренка? А чому терміново? Він, ну, в нас, ви бачите, в нас сьогодні на сесії залишилася велика кількість документів. Він написав заяву про звільнення. Ну, тому що ці питання не проходили, я не вважаю, що є там його провина, бо він готував документи і сесія їх не голосувала. Але, ну, він, можливо, буде працювати десь в іншому місці. Сьогодні призначена нова особа, яка буде займатися цими питаннями зараз. І мені здається, ефективність чи якість професійного цієї особи можна буде дізнатися за якийсь час. Ви плануєте використати його в органі місцевого самоврядування? Ну, в міськраді, там, в адміністрації району? Я запропонував йому сьогодні поки що позицію свого радника з питань цих. Ну, в нього, розумієте, там останнім часом він дуже часто хворів. Його не було на робочому місці. Там потрібно було перед закінченням сесії, тобто перед закінченням каденції минулої сесії, підготувати там, зустрічатися. Були його заступники. Ну, не знаю, може там важко йому працювати, може важко мені з ним працювати, але в нас була домовленість, що він звільнить посаду займану і буде працювати поки що там, можливо, радником. Коли в Миколаєві з'явиться нове кладовище? Це важке питання.
Сьогодні ви праві, в нас діючі лише одне Новоматвіївське кладовище, а інші питання закриті. Це питання стосується, ну, проблемне питання, яке стосується сусідів. Є ділянки, які сьогодні можуть бути виділені під кладовище, але всі люди, які живуть там в 50-кілометровій зоні, починають розповідати, що нам буде погано від цього кладовища. Хоча всі розуміють, що їх кладовище знаходиться поряд з ними там в 100 метрах. Тому я думаю, що це буде одна з проблем, яку потрібно буде вирішити в рамках голосування генплану міста, яке повинно буде відбутися в цьому році. І одне з питань, яке потрібно буде вирішити на рівні області. Бо ділянок, які можуть бути використані під кладовище на території міста Миколаєва, сьогодні немає. Херсонське 112. Херсонське шосе. 55 гектарів, які були виділені ще у 2015 році КП «Миколаївська ритуальна служба», ну, які, ну, вони є. Дивіться, моя позиція як людини, яка вважає, що місто Миколаїв – це не повинно стати містом-кладовищем, територія міста, ну, тобто якби, теорія урбаністики каже про те, що всі виробництва повинні бути винесені за територію міста, а не всередині знаходитись там, травлячи там містян там, чи створюючи якісь проблеми, неподобства, як ми сьогодні бачимо підприємство «Екотранс», яке сьогодні створює неподобство жителям на Милу. Ми виділили, що ця зона, про яку ви кажете, вона має два під'їзних путі – Баштанське шосе, Херсонське шосе, залізничну ланку, чи не єдине місце, яке має пусту територію з під'їздом залізничної ланки, можливість розширення залізничних ланок, газ, дві труби, газ середнього тиску, великого тиску. ЛЕП, який проходить через цю територію. Чи є логічним створення на території такої важливої ділянки з таким транспортно-логістичним потенціалом і підведенням вже існуючих інфраструктурних об'єктів, чи є його сенс використовувати під кладовище? Ну, очевидно, що відповідь – ні. Сьогодні на території області є велика кількість занедбаних територій або територій запаса, нерозпайованих, які можуть бути використані під кладовище. В тому числі і поряд з тими кладовищами, які є біля міста, там, посілки, там, села, які мають кладовище, і за цими кладовищами є ще території невикористані. У нас є території Міністерства оборони, які не використовуються і можуть також бути використані під кладовище, бо вони знаходяться так окремо, відокремлено від місць, де можуть бути розташовані там населені пункти, і можуть також бути використані. Це є логічно, бо там немає ні електрики, ні води, ні залізничних путів. Тобто можна це використовувати. Звичайно, що ми будемо зараз працювати з новопризначеним головою облдержадміністрації, щоб разом із обласною радою визначити ряд таких ділянок. Бо насправді в місті Миколаєві живе половина жителів всієї області. Ну і логічно, що щоденно в Миколаєві помирає там від 15 до 30 людей. І звичайно, що їх потрібно десь хоронити. Сьогодні ми проводимо підхоронення до родичів на кладовищі та нове захоронення на Новоматвіївському кладбищі. Ну, це велика проблема. Я дякую, що ви задали таке питання. Всі про нього забувають, але воно продовжує існувати. І питання щодо створення там на території між Херсонською областю і Миколаївською та крематорію також стоїть. І це потрібно вирішувати також на рівні областей. Я розумію, що більшість людей, християн, які проживають на території наших областей, вони не підтримують кремацію. Але це світова практика інших християнських країн, які живуть на маленьких територіях, використання цього. Ну, в будь-якому разі в Біблії нічого про це не сказано, що це забороняється. Ну, стосовно крематорію, про це говорили раніше, про це говорять зараз, конкретних якихось дій з Херсонської області, можливо, не знаю, перемови. Ну, насправді, так. Да. Всі, хто сьогодні бажають кремувати своїх близьких людей померлих, вони їдуть до Одеси, насправді. Да, це велика проблема в тому, що для того, щоб крематорій працював, потрібно, щоб було, ну, бажання людей користуватися цими послугами. Окрім того, що в Україні немає послуги сплати за місце на кладовищі, як це, наприклад, є там
там, в Чехії, да, що потрібно за місце на кладовищі щомісячно сплачувати за своїх там людей, які там знаходяться. В Україні у нас немає такого, тому нічого не підштовхує нас до того, щоб будувати цей крематорій. Ну, але території навколо міст, те, що, про що ми тільки щойно сказали, що воно засмічується, забруднюється підземні води останками людей, які захоронені. На жаль. Концерн «Укроборонпром» має наміри передати в оренду частину нерухомості Миколаївського суднобудівного заводу. Немає у міської влади якби намірів взяти якісь, ну, частини нерухомості? Ви знаєте, у нас можна було б така можливість брати об'єкти, в яких не потрібно робити ремонт, за 1 гривню, аби використовувати їх, як кажуть, там, позичку чи якимось іншим чином. У нас сьогодні велика кількість об'єктів, які нам сьогодні потрібно утримувати, ремонтувати і ну, тримати їх в тому вигляді, в якому вони можуть працювати. Хочу нагадати вам, що в нас не працює сьогодні 67-й садок, да, який ми повністю закрили, бо він розвалюється. У нас сьогодні йде ремонт 75-го садка, який теж почав розвалюватися, в нього там 2 флігеля відпадають. Тому брати ще нові об'єкти інфраструктури, аби їх ремонтувати за кошти місцевого бюджету, ну, це буде самогубство. Ну, тобто, так, моя позиція така. Якщо в депутатів буде інша позиція, вони можуть звернутися. Це питання з відділу орендованого, де зараз знаходиться центр первинного медико-санітарної допомоги номер 5. Дивіться, я думаю, що найближчим часом дійде до рішення цього питання. Так, на вулиці Адміральська, напроти музею Старофлотські казарми, знаходиться будівля, яка належить 60 будинку суднобудівному, Миколаївському суднобудівному заводу. Цей будинок, ця будівля сьогодні використовується частина, половину під нашу амбулаторію сімейну, і ми її там знімаємо за там, 1 гривню, здається. Там, да? Ми пропонували. Справа в тому, що концерн «Укроборонпром» винен місту велику кількість грошей за оренду землі, на якій вона знаходиться. Більш того, там не, вона не в оренді знаходиться, вона знаходиться у користуванні. У нас була пропозиція, що ми оцінюємо цю будівлю і там, економічними якимись речоважелями приймаємо рішення щодо зняття кількості там, грошей з їх боргу по оренді за землю і беремо цю будівлю собі в якості компенсації за цю. Ну, тодішній керівник «Укроборонпрому» сказав мені, що Роман Романов тоді мені сказав, що ми підприємство, яке займається обороною України, а не питаннями ріелторськими послугами. Ну, тобто, вказуючи на те, що це неможливо зробити. Але якщо сьогодні депутати мають, Верховної Ради мають таку позицію, що потрібно щось робити з цим заводом, то ми готові це розглянути, це питання. Бо в реєстрі людей, підприємств, організацій, які винні кошти цей завод, Миколаївська міська рада також є.